Середина липня – розпал відпусток та улюбленої пори школярів літніх канікул. Саме у цей час, коли довкола усе насичене відпочинком, веселощами та розвагами, ми завітали у дитячий табір «Сокіл», що у селі Сасів Золочівського району. Там зараз триває друга табірна зміна, яка проходить під гаслом «Здорова дитина – здорова нація». 12 липня 2013 року День в Соколі був присвячений гумору. Сміх – найкращий лікар. Інформаційний портал «Золочів.нет» радо прийняв участь у цьому святі, яке проходило у актовому залі дитячого позаміського закладу відпочинку «Сокіл». Як ми дізналися від старшого вихователя табору Ірини Андрейко, концерти та виступи практично всі імпровізовані, а сцена «Соколу» для багатьох дітей стає місцем першого в житті публічного виступу. Кожен гурт табору підготував невеличку програму. Перший гурт, вихователі якого Олександра та Роман Москва, потішив присутніх на святі цікавими гуморесками та сучасними танцями. Другий гурт, вихователі Андрій Дацько та Іванна Скупейко, продемонстрували пародію на зйомку художнього фільму. Третій гурт, вихователі Мар'яна Тимкович та Катерина Бойко, потішили як і піснями, так і пародійними танцями. Дівчата із четвертого гурту копіювали відомий гурт «Лісопедний батальйон», виконавши їхні пісні. Хлопці цього ж гурту, вихователем якого є Галина Багрій та Людмила Яворська, цікаво та куметно показали різні фокуси. На фіналі концерту вихователський гурт, до якого приєдналися, крім вихователів гуртів, підмінна вихователь Наталія Андрейко, спортінструктор Інна Буй, помічник вихователя Марія Вавренюк, під керівництвом Ірини Андрейко показали майстер-клас. Це була міні-вистава «Конкурс краси» у дитячому позаміському закладі відпочинку «Сокіл». Зміна триває у мешканців дитячого позаміського закладу відпочинку «Сокіл». Попереду ще багато цікавого, а у вихователів немало турбот. На прощання інформаційний портал «Золочів.нет» побажав дітям гарного відпочинку, працівникам терпіння та успіхів у їхній нелегкій та такій потрібній справі. Колись дуже розповсюдженою була фраза «Ало, ми шукаємо таланти», а нам, коли ми повернулись, із табору захотілося вигукнути «Ало, Соколу потрібні спонсори та благодійники». І якщо є у когось бажання зробити добру справу, не потрібно довго шукати адресат. Завітайте у табір «Сокіл» і прихопіть із собою апаратуру для концертних виступів таких талановитих діток, серед яких 29 вихованців дитячого будинку «Рідний дім». І вони, і діти шкіл району, вихователі та дирекція завжди раді гостям і щиро буде вдячна за будь-яку допомогу та підтримку.